Одна із найпопулярніших локацій свята – фотозона. Першою на площі фотографувалася запоріжанка Любова Стахова. Є ще друга любов. Є ще інша любов – до своєї країни, до свого міста, до містян, а також до своїх рідних та близьких. Настрій хороший, нині чудова сонячна погода, тепло на душі і навколо. Ми дуже активні жінки пенсійного віку, любимо міські свята. Всім бажаю любові, щастя, здоров'я і радості. Також 8 пар цілувалися більше однієї хвилини. Організатори повідомили, що рекорд не фіксували і його не планували. Оголошення про це – помилка на сайті міськради. Тримайте руки, я вас прошу. Так. Хвилину триматимуть нас. Можна підтримати, хто не цілується, поаплодуйте! Кожен день романтичний по-своєму і кожен день запам'ятається особливо. Мені особливо сподобалися подорожі в інші міста разом з коханою половинкою. Одеса, Дніпро, Кропивницький. Із 6 локацій працювали й 3 нових. На одній з них писали валентинки бійцям ООС. Я написала там, що желаю здоров'я. Вперше організували локацію для тих, хто не визнає чи не святкує День закоханих або ж нині самотній. Називалася вона День штату Аризона. Кожен охочий міг поспілкуватися і сфотографуватися із ковбоєм, а також побити його і кульку у формі серця іграшковим мечем. Я відношусь нейтрально, я не сильно розумію цей праздник. Я ставлюся нейтрально, не дуже розумію це свято. Воно не наше. Воно прийшло зі Сполучених Штатів Америки. Можливо, це пов'язано з тим, що я не знайшла свою половинку, не пізнала всю радість цього свята. Проте, поки я міні-хейтерка. Працювали й традиційні локації. Понад 15 пар зареєстрували символічний шлюб на добу. Вместе 2,5 года уже. Да, скоро будет половинка еще. А 2 уже целых есть. Все хорошо. У нас через 2 дня будет 3 года. 3 года. Да. Познакомились мы, вместе были ведущими на праздниках. 14 февраля для нас всегда это был большой праздник. Свято усіх закоханих розпочалося о 14-й і тривало 1,5 години. На його проведення з міського бюджету виділили понад 16,5 тисяч гривень. Ми до цього всього готувалися вже більше місяцю, бо розробляли разом з міською молодіжною радою, разом з молоддю міста різні локації, різні інтерактиви. Щоб виготовити серця, виготовити там якісь підставки, натягнути все інше ці банери, тому взагалі прийняло участь в організації порядка 70 осіб. Олександра Давиденко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.